Всім привіт! Розпаковуємо чергову посилочку з інтернет-магазину. Замовив я собі камеру відеоспостереження. Хотів одну модель, але, як часто буває, вибачте, такої моделі в наявності вже немає. Давайте ми вам вишлемо іншу. Тому розпаковую на камеру. Зараз подивимося, що вони мені сюди поклали. Ось така камера відеоспостереження. Також в комплекті до камери я замовив карту пам'яті на 64 ГБ. Давайте зараз подивимося, що ми маємо в комплекті. Інструкція по експлуатації. Блок живлення 5 вольт 2 ампера. Комплект герметичних з'єднань і сама камера відеоспостереження. Ще є кріплення для цієї камери. Це і є вся комплектація. Камера в нас компактна, має два об'єктива, кожен по 4 мегапікселя. Нижній об'єктив повертається на 360 градусів по горизонталі і на 90 градусів по вертикалі. Верхній об'єктив у нас фіксований, але на кріпленні на самому є можливість незначного регулювання його по горизонталі. Кріплення у нас універсальне з можливістю монтажу як на стіну, так і на потолок. Камера може працювати по Wi-Fi і по кабелю. Живлення камери від блока живлення 5 вольт. Те, що камера працює від 5 вольт, це створює певні проблеми з її монтажем, тому що в мене всі камери 12 вольтові, по одному кабелю йдуть, тому відповідно, щоб підключити 5 вольтову камеру, або доведеться кріпити якусь понижаючу плату, або тягнути окремий кабель. Це створює певні незручності. Чому на сайті не вказали, що вона живиться від 5 вольт, невідомо. На камері є інфрачервоні і LED світодіоди для нічної підсвітки. На верхній камері у нас 2 LED світодіода і 4 інфрачервоні. На нижній камері у нас 6 LED світодіодів і 4 інфрачервоні. Також є мікрофон і динамік для двостороннього зв'язку. І під гумовою заглушкою у нас розташований слот під карти пам'яті microSD. Підтримуються карти пам'яті розміром до 128 ГБ і кнопка скидання до заводських налаштувань. Формально по зовнішньому вигляду це все. Для того, щоб мати змогу переглядати зображення з цієї камери відеоспостереження, нам потрібно скачати додаток 390 Ace. Його можна скачати з Play Market або відсканувавши цей QR-код. Я цей додаток уже скачав, оскільки я ніколи не користувався цим додатком, тому обов'язково перший раз нам потрібно пройти процедуру реєстрації. Вибираємо свою країну Україна, пишемо імейл, приймаємо умови ліцензії, тиснемо далі. На імейл нам має прийти код, який ми вводимо на смартфоні. Зараз я перевірю код на комп'ютері, мені це зручніше. Код на електронну пошту прийшов, зараз ми його вводимо сюди. Далі нам потрібно придумати пароль для доступу до програми. Далі ми вводимо свій логін, в принципі придумуємо будь-який, який вам подобається. Далі вибираємо, хто ви, чоловік чи жінка. І також можна ввести свій день народження. І тиснемо фініш. Все, ми в програмі зареєструвалися. Тепер нам потрібно додати камеру. Підключаємо блок живлення. Зараз камера пройде самодіагностику. Welcome to use. Waiting to connect.
Щоб додати камеру, тиснемо на Waiting to хрестик, connect. вибираємо Wi-Fi підключення, вводимо пароль вашого роутера, Waiting to connect. тиснемо далі. У мене камера скинута до заводських налаштувань. Waiting to connect. Далі на Wi-Fi шукаємо камеру, Waiting to connect. підключаємося до неї, Connecting to Wi-Fi. повертаємося в програму і чекаємо підключення. Wi-Fi is connected. Pairing is successful. You can start using your camera now. Камера підключена, тиснемо далі і в нас є зображення з нашої камери. Зараз повісимо камеру на вулиці і подивимося, що вона показує. Заразом розберемося з налаштуваннями програми. Як я вже говорив, ця камера у нас 5 вольтова, а всі камери, які в мене є в наявності 12 вольтові, вони працюють від POE комутатора через ось такі POE сплітери, які понижують 48 вольт POE на 12 вольт, які необхідні для підключення камер. Оскільки цей POE сплітер сюди не підходить, можна придбати аналогічний POE сплітер, який понижує 48 вольт на 5 вольт, але, на жаль, наявності в Україні його взагалі немає. Є на AliExpress, можна замовити там, але чекати лишній місяць якось не дуже хочеться. Тому я пішов іншим шляхом. Я придбав ось такий понижаючий стабілізатор. Сюди ми підключаємо на вхід 12 вольт від POE сплітера. І на виході ми отримуємо стабільні 5 вольт. Це плата стабілізації без можливості регулювання, але нам це й не потрібно. На вхід цієї плати можна подати від 9 до 24 вольт, і на виході ми отримаємо стабільні 5 вольт. Все це буде монтуватися у монтажній коробці, тому проблем ніяких немає. Все буде закрито від вологи. На плату я підключаю ось такий роз'єм. І цей роз'єм якраз підходить до нашої камери. Тому поки з AliExpress прийдуть POE сплітери на 5 вольт, ми будемо використовувати ось таку схему живлення цієї камери. На смартфоні бачимо ось таку картинку. Зображення у нас виводиться одним кадром з обох камер. Розділити зображення окремо з верхньої камери або з нижньої неможливо. Так само зображення і записується на карту пам'яті, якщо вона у вас вставлена в камеру. По налаштуваннях всі вони виведені під скріншот зображення. Тут ми можемо подивитися ті зображення, які в нас є записані на карті пам'яті. В галереї у нас відображаються скріншоти і відеозаписи, які ми робили прямо з телефона, натиснувши кнопочку скріншот або натиснувши кнопочку відеозапису. Тут ми можемо вибрати кольорову тему нашого додатка. Далі можемо вибрати, як буде камера вести себе в темну пору доби, або у нас робитиме інфрачервона підсвітка, буде чорно-біле зображення, або будуть світитися LED-світодіодики, і камера буде виконувати роль прожектора, і все время буде вночі освітлювати територію. Або смарт-режим – це коли за умовчанням працюють інфрачервоні світлодіодики вночі, і коли на камері детектор виявить якийсь рух, то на деякий час вмикаються LED-світлодіодики, освітлюють територію, і потім знову камера переходить в інфрачервоний режим. Далі йде налаштування гучності вбудованого динаміка на камері. Також можна ввімкнути Tracking Motion. Це коли нижня камера вловить якийсь рух, то вона буде автоматично повертатися за тим об'єктом, куди він прямує. Далі вмикаємо-вимикаємо детекцію людини в кадрі. За допомогою мікрофона можна передати звук на камеру. Слідуюча функція Patrol. Коли ми її вмикаємо, то у нас нижня поворотна камера автоматично починає повертатися зліва направо і вгору вниз в постійному режимі, контролюючи абсолютно всю територію навкруги. Далі ми можемо ввімкнути сирену на камері. І остання функція – це вмикаємо примусово LED-світодіодики на камері. Також можна задати час, який період доби, який день тижня вони будуть автоматично вмикатися і вимикатися.
Також в додаткових налаштуваннях ми можемо налаштувати запис на карту пам'яті, як буде вестися, або постійно, або по тривозі. І також можна ввімкнути OnVIF. Ця функція дозволяє підключити камеру до відеореєстратора. Якщо у вас вона вимкнена, то відеореєстратор камеру просто не побачить. В цілому це все, що можна по налаштуваннях розповісти. Добре, зараз дочекаємося ночі і подивимося, яке зображення камера буде показувати в темну пору доби. Ось таку картинку ми маємо з камери в темну пору доби. Яко кажучи, зображення не дуже якісне. Якщо вдень у нас картинка більш-менш нормальна, незважаючи на те, що кольорова гама трішки приглушена, але вдень все-таки з якістю зображення можна миритися. То, як бачимо, в темну пору доби тут просто печалька. Зараз працюють інфрачервоні світлодіоди, деталізації фактично немає. Мушу сказати, що в мене було багато камер, навіть ті, що зараз у мене є, і то вони дають набагато кращу картинку в темну пору доби, чим ця. Це найгірша камера з нічною картинкою. Давайте зараз вімкнемо LED світлодіоди, подивимося, яке зображення буде, коли вони будуть вімкнені. Світлодіодна підсвітка вімкнена. Як бачимо, зображення стало трішки краще, але все рівно воно поганої якості. Ну що ж, в загальному по якості зображення з цією камерою все зрозуміло. Давайте одразу зараз перевіримо, як працює тут детектор руху. Як бачимо, камера виділила силует людини в кадрі. Зараз трекінг людини вимкнено. Вона за мною не слідкує, коли я рухаюсь, вона просто виділяє силует. Зараз давайте вимкнемо трекінг, і нижня камера має повертатися в той бік, куди я рухатимусь. Як бачимо, трекінг на цій камері працює. Працює коректно, тут проблем ніяких немає. Камера слідкує за людиною. Але є мінус в тому, що датчик руху у нас працює тільки на нижній камері. На верхній камері, на жаль, його немає. Тому якщо у нас нижня камера повернута в одну сторону, а верхня в іншу, і на верхній камері з'явиться силует людини, то вам оповіщення ніяке не прийде, тому що на верхній камері датчика руху немає. Він є тільки на нижній камері. На відеореєстраторі зображення також виводиться одним кадром. Я не можу розділити окремо зображення по кожній камері. Так само зображення і пишеться одним кадром на жорсткий диск. Якість зображення з камери бачимо самі. Вдень картинка ще більш-менш стерпна. Ну а вночі картинка просто печалька. Зараз працює інфрачервона підсвітка. Як бачимо, все розмито. Силует людини видно, але розпізнати, хто це, буде проблематично. Навіть якщо будуть працювати LED світлодіоди, то це ситуацію з якістю зображення не покращує. Ну і підсумок по камері. Плюси цієї камери – це її ціна, компактність. Маємо два об'єктива, досить таки непоганий функціонал. Є детектор руху, є слідкування за людиною, є автотрекінг, коли камера автоматично повертається із сторони в сторону, вгору вниз, перекриваючи фактично всю територію на 360 градусів. Але мається мінус, він досить значний, це якість зображення. Якщо вдень у нас картинка більш-менш нормальна, то в нічний час якість зображення це просто печалька. Тому те, що камера продається як 8 мегапіксельна, тобто два об'єктива по 4 мегапікселя, нічого подібного тут немає. Максимум тут два об'єктива по 2 мегапікселя, і то добре, якщо вони тут є. Також в процесі експлуатації цієї камери я помітив ще один такий мінус. Це те, що коли зникає світло, камера вимикається, і в цій камері всі налаштування скидаються за умовчанням. Тобто вам доведеться заново налаштовувати камеру. Це дуже незручно. На всіх інших камерах, навіть якщо зникає світло, то ніякі налаштування не скидаються. Коли світло вмикається, камери як працювали, так і працюють. На цій же камері чомусь всі налаштування скидаються до заводських.
Тому з огляду на все це, я категорично не рекомендую цю камеру для покупки. Краще додати пару сотню гривень і придбати також подвійну камеру з набагато кращою якістю зображення, чим на цій. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку, і до зустрічі!